Окупанти на Луганщині намагалися просунутися західніше Новоселівського, та їх зупинили сили оборони. На Торське, Зарічне та Макіївку ворог чинить потужний тиск. Там рашисти сконцентрували багато сил, але наші бійці тримають позиції. От так по нас. А тепер горять. У Білогорівці тривають бої у промзоні. Селище перебуває під контролем наших воїнів. Рашисти гатять з авіації та артилерії. Окупанти не припиняють спроб прорвати нашу оборону на кожному напрямку. Збільшилася і кількість авіаційних ударів. Гради та ствольна артилерія росіян відпрацьовують уздовж усієї лінії фронту. Під вогонь потрапили Невське та села поряд. Бої точаться в районах Кремінної, Сватового та Серебрянського лісництва. Дрон? Да, он. Так і евакуюємо, що робити. Це відео з-під Кремінної. Бойовий медик бригади гвардії наступу «Буревій» під час евакуації пораненого з поля бою помітив російський ударний дрон, який летів прямо на евакуаційне авто. Медик відкрив вогонь, три влучання і дрон з бойовим зарядом упав. Браті, як тебе евакуація? Ніхуйсько, ми перший робочий день. От ми пацієнт. Короче, упав. Упал, не долітає до цього, не долітає до Рошелі. Попри щільний вогонь вздовж лінії фронту, поліцейським Луганщини вдається завозити хліб мешканцям деокупованих сіл. Надають правоохоронці і домедичну допомогу, привозять Starlink та акумулятори. Місцеві підзаряджають мобільні телефони та спілкуються з рідними. На Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника на околицях Кліщіївки та північно-східніше Дружби. Противник завдав авіаційного удару в цих районах. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Нету гранат, вообще нету, нічого нету. Там точно бо троє були? Це СТ Сантус, у нас три пленних. Зажми рану там собі. Зажми рану, бо ти вже білий. Це відео успішної зачистки 3-ї окремої штурмової бригади однією з лісосмуг під Бахмутом. Трьох росіян наші бійці взяли в полон. Одному надали медичну допомогу. Терористи з Росії тут розклали чимало пасток. Навіть своє взуття замінували. Замінувані сандалі, я сам. Наші війська продовжили наступальні дії південніше Бахмута, а у напрямку Врожайного та Старомайорського мали успішні операції та закріпилися на нових позиціях. Минулої доби відбулось 30 бойових зіткнень. Також протягом минулої доби ворог завдав 3 ракетних та 50 авіаційних ударів. Здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Евакуація з лінії вогню на Донеччині вкрай небезпечна. Будь-який нормальний водій їхав би тут 20-30, максимум 40 кілометрів. Поліцейським Донеччини доводиться їхати більше 110. Вся причина в тому, що дана дорога прострілюється усім. Цього разу екіпаж «Білий Янгол» проривався до Вугледара. Місто через безперервні обстріли армією терористів виглядає як привид. Поліцейські розсилаються по місту Вугледар. Все навколо обстріляно, повністю зруйновано. Зараз шукаємо тих 7 людей, за якими приїхали на евакуацію. Щоб вижити, місцеві фактично оселилися у підвалах. Коли прилетіла сюди? Коли от в цей дом? 3 дні назад. 3 дні тому, де? Іра, да, 3 дні назад? Позавчора. Позавчора, да. Ну, це... Оцю ж ми то споду у нас погоріли підвал, ми перебрались сюди. Тут. Давайте, збирайтеся. Ну, чому ж ми просимося уїхати? Поїхали, ми вас спасати приїхали. Ворог з артилерії ударив по місцю, де Білий Янгол забирав місцевих мешканців. Не вісті туди. Перечекавши обстріл, поліцейські швидко завантажили до броньованого автомобіля людей, речі та хатніх тварин і виїхали з міста. Доправили евакуйованих до пункту незламності. Далі за допомогою волонтерів вони вирушать у більш безпечні населені пункти. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.